Київський райсуд Харкова заарештував водія фури, учасника смертельної аварії в Люботині. Чоловіка триматимуть під вартою 60 діб без права внесення застави. Нагадаємо, в результаті ДТП, що сталося 3 серпня, загинуло троє осіб. Водій вантажівки не надав перевагу у русі автомобілю ВАЗ. Чоловік, що був за кермом легковика, загальмував, однак уникнути зіткнення йому не вдалося. Від отриманих травм водій та двоє пасажирів ВАЗу, молоде подружжя, загинули на місці. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі.